Більшу частину свого життя я займаюся волейболом. Коли була маленька, ніколи в житті не здогадалася, що знайду стільки друзів, відвідую стільки країн, здобуду стільки медалей, спогадів. Але тільки одна частина мене дійсно бажає цього. Інша хоче додому. Хоче до бабусі пити вино. Інша хоче в мамині й татові обійми. Хоче їсти полуницю з бабушкиного городу, за мамин стіл. Тусити зі своїми сестрами. Професійний спорт вимагає дуже великої дисципліни, самовіддачі, забирає багато часу, щоб відточувати кожен рух до ідеального. Тому кожен раз, коли ми віддаємо перевагу чомусь, ми також втрачаємо щось дуже цінне. Тому цінуйте кожен момент зі своїми близькими. Цінуйте кожну секунду, поки у вас є час бути разом.